Про ліквідацію наслідків ворожих атак та розмінування території Дніпропетровщини ми поговоримо сьогодні з начальником управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС в області Сергієм Куряним. Пане Сергію, вас вітаю. Вітаю вас. Вечір середи був у Дніпрі найтривожнішим за весь час війни. Чим цілий ворог у наш залізничний міст і скільки тривала операція з ліквідації? Можливо, вона й досі триває? Тривають роботи щодо виявлення та вилучення тих, скажімо, залишків, чим ворог цілив, сказати поки що не можемо, оскільки буде тривати ідентифікація стосовно того, чим ворог цілив по нам. Але наслідки досить серйозні. Будинки, які знаходились поруч з об'єктом постраждалі, зараз проводяться заходи щодо встановлення саме цих руйнувань. Але наслідки досить важкі і роботи наразі ще тривають по повній ліквідації або можливості застосовувати об'єкт так, як це належить. Враховуючи, що ворог нарощує свої атаки, чи вистачає сил ДСНС в області? Сил та засобів ДСНС вистачає. Ми працюємо в посиленому режимі. Ті частини, які потрібно посилити, перевести на більш посилений режим роботи, вони переведені на цей режим роботи. Якщо потрібне буде посилення та переведення, навіть я вам скажу так, чергувати без вихідних, без сну 24/7, ми готові до цієї праці. Хочу також сказати, що проводиться робота щодо виявлення добровольців з населення, які хочуть допомагати при необхідності застосування якихось аварійно-рятувальних робіт, відновлювальних робіт, то в нас в нашій області вже близько 800 чоловік з нашого населення, які виявили таке бажання. Тобі ж при необхідності ми зможемо їх залучити, але нам зараз, наразі нам вистачає своїх сил повноцінно виконувати завдання за призначенням. Розмінування території Дніпропетровщини, вони не припиняються ні на одну мить. Скільки на сьогодні знешкоджено ворожих боєприпасів? На сьогодні ми маємо всі наші перетехнічні групи розрахунки, які у нас є в області, вони задіяні щоденно, працюють, починаючи, тільки сонце встає, тільки розвиднілось, світовий день починається, зразу розпочинається робота. Щоденно всі наші піротехнічні розрахунки, велику кількість виконують заявок, ті, які приходять від населення. Майже 1700 вибухонебезпечних предметів, сучасних, виявлено та знешкоджено. Це саме ті обстріли, які ворог проводить з початку війни. Які це боєприпаси? Це боєприпаси різні. В основному це реактивні системи залпового вогню, з яких ворог обстрілює як і житлові наші будинки, так і об'єкти інфраструктури, такі як торнадо, ураган, смерч, град. Також у нас в області декілька випадків зафіксовано застосування ворогом тактичних ракет «Точка-У» «Іскандер». Це великі потужні ракети, які несуть дуже руйнівну велику силу своїми ударами. Хочу зазначити, багато попереджали ми населення, особливо в тих районах, які підпадають щільним обстрілам, стосовно застосування ворогом заборонених так званих кумулятивних осколково-бойових елементів, які при застосуванні ракета несе в собі певну кількість елементів. Ну, до прикладу, можемо взяти «Торнадо-С». Одна ракета несе 72 касетних елементи, які не детонують зразу, багата їх кількість. Термін детонації від 200 секунд до 40 годин. Але проблема в тому, що не всі вони детонують, але потім по контакту з людьми вони можуть здетонувати. На тепер ми маємо 5 смертей на території нашої області саме від таких кумулятивних осколкових бойових елементів. Як людині діяти, якщо вона у себе на подвір'ї виявила якийсь предмет, схожий на боєприпаси? Ні в якому разі не підходити, відійти на безпечну відстань, зателефонувати 101-102. Наші працівники або працівники поліції приїдуть, ідентифікують цей предмет і будуть його знешкоджувати. В яких районах найбільше виявили ворожих боєприпасів? Ну, на тепер самі критичні точки – це Криворізький район та Синельниківський район. Криворізький район зі сторони Херсонської області, Синельниківський район – це зі сторони Запорізької області та зі сторони Донецької області. Там ворог досить активно проводить бойові дії.
І саме там йдуть обстріли. Деяка кількість населення вже повиїжджала з населених пунктів, це декілька сіл, прийшлось виїхати. Завчора ми можемо сказати, що в одному з сіл Синельниківського району, тільки завчора, було пошкоджено, частково зруйновано 25 житлових будинків, школа, дитячий садочок та два об'єкти інфраструктури, які забезпечували діяльність, нормальну діяльність цього населеного пункту. Вони також потрапили під обстріл. Да, вони потрапили під обстріл саме реактивними системами залпового вогню ворога. А скільки фахівців, спеціалістів задіяно в розмінуванні Дніпропетровщини? Ну, давайте від цифр цих ми обмежимось, ми їх не будемо казати, але на теперішній час ця кількість, ну, скажімо так, достатня. Завдяки співпраці з ДСНС нам до штату вводять додатково ще декілька посад, саме спеціалістів з розмінування. Ми проводимо роботу, знайшли вже тих людей серед наших співробітників, які хочуть цим займатися, незважаючи, що це дійсно небезпечний вид діяльності. І саме зараз, якщо раніше наші співробітники саме з групи піротехнічних робіт займалися гуманітарним розмінуванням, це були мінометні міни, якісь там артилерійські снаряди саме часів Другої світової, там Першої світової війни, то зараз ми повноцінно працюємо також над боєприпасами сучасними. Зараз на Дніпропетровщині діє заборона на відвідування лісосмуг, лісів. Чи є порушники? Бо з потеплінням все більше спокусу людей вийти, пожарити шашлики, просто відпочити десь на галявині в лісі. Ну, наша функція трішки інша. Ми не фіксуємо саме цих порушників. Але за своїм досвідом хочу сказати, було мені цікаво подивитися, як люди буквально там тиждень назад, коли перші такі теплі дні в нас були. Все ж таки, да, люди виходять в лісосмуги, хоч вони вглиб не заходять, але з краю вони розводять, стараються розвести якесь вогнище. Хочу ще раз попередити, є розпорядження голови військової адміністрації про заборону відвідування лісів, лісосмуг, тому не потрібно з цим гратися, оскільки, давайте відверто, можливо, не завжди ми можемо спостерігати, куди влучила ракета, да, де ті ж самі повертаємось до небезпечних касетних елементів, де вони можуть бути розкидані, і в будь-який час людина, пішовши прогулятись по лісі, може натрапити на таку небезпечну знахідку, наслідки можуть бути дуже неприємні. Трагічні. Тому краще прогуляйтесь біля цього лісу, біля лісосмуги, не заходьте всередину лісу, оскільки заборона. Також заборона, що стосується виходу на водні артерії, також не потрібно спокушати долю, сідати на якісь плавзасоби і пробувати там перепливсти щось, відпочити на якихось водних наших артеріях. Пане Сергію, ну і не можу не запитати вас, про як себе почувають п'ятеро рятувальників, які місяць тому потрапили під ракетний обстріл ворога. Серед них і наша колега, пресофіцерка ДСНС Євгенія Дудка. Як вони себе почувають? Окрім Євгенії, всі наші співробітники вже виписані зі стаціонарного лікування, всі знаходяться під наглядом сімейних лікарів, під наглядом наших лікарів медико-санітарної частини, які також опікуються їх станом здоров'я, всі знаходяться на амбулаторному лікуванні. Почуваються добре, рвуться в бій, але поки що ми їх стримуємо, ми справляємося. Да, їхня допомога нам, звісно, потрібна, але ми поки що справляємось без них. Як тільки вони зможуть виконувати свої функції повноцінно за призначення, вони прийдуть знову до наших підрозділів і повноцінно почнуть працювати. Стосовно Жені, ситуація Вона найтяжча. Да, вона отримала найважчі поранення. Ситуація стабільно важка. Роблять лікарі все, що потрібно. Восьму операцію Женя вже перенесла. Буквально вчора перенесла восьму операцію. Але вона молодчинка. Завдяки її силі духу вона тримається, держиться. Старається, ви ж бачите, заходити і в Фейсбук, і в Інстаграм, викладати якісь пости, підтримка. Ми стараємось своєю увагою дуже її не турбувати. Постійно спілкуємось з її молодим чоловіком, який також потрапив під обстріл, був поранений.
стараємось через її колег, які спілкуються з нею, не нагружати, стараємось її своїми лишніми дзвінками, але ситуацію знаємо, контролюємо, переживаємо за неї. Дуже хочеться, щоб вона повернулась повноцінно в наші ряди, тому що Женя дійсно боєць, Женя дійсно фанат своєї справи, вона дуже великий патріот, яка без перестанку з перших днів війни, скільки б ми не спілкувались, вона націлена завжди була на перемогу, ну як кожен з нас, але в неї була така якась іскра, дух перемоги, який запалював всіх інших. Дякую вам дуже. Передавайте всім обов'язково підтримку від 11 каналу і насамперед Жені, бо ми її добре знаємо всі. Нагадаю про ліквідацію наслідків ворожих атак та розмінування території Дніпропетровщини. Ми говорили сьогодні з начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергієм Корінним.